Ну, призведе, само собой розуміється. Треба розмовляти, а не так просто стріляти тупо друг в друга. Я вважаю, що мінські домовленості – це якийсь шанс досягнути миру. А що вийде далі, покажуть події. Ви знаєте, я професійний військовий, ну, досить багато років прослужив, правда, не в сухопутних військах, на флоті. Я б сказав би, що треба використовувати кожну можливість для того, щоб уникнути війни. Якщо така можливість дасть в майбутньому досягнути миру, це буде дуже і дуже корисно для нашої держави.